17 травня у Сумах пройшов благодійний захід «Весна надії», інформацію про який було розміщено в соцмережах. Для участі в аукціоні всі бажаючі могли сплатити благодійний внесок і стати гостем вечора. Підтримати сум'ян, які стали на захист нашої країни, можна було двома способами – покласти кошти у скриньку або ж взяти участь в аукціоні. Десь приблизно 3 місяці тому я був присутній на заході, де сумські дівчата проводили аукціон для збору коштів на дитячий будинок там, для закупки обладнання. І я подумав, чому я не можу те ж саме зробити тільки для наших хлопців із 150-го батальйону. Тому родилась така ідея. Яку ми зараз в життя даємо цих зборців коштів, дуже важливий для наших хлопців, тому що ночі треба бачити без світла їхати, а ротацію проводити, підвоз бика – це тільки ночі. Тому треба, щоб очі були бачили, і в тому числі вночі. Тому наша мета – це 10 засобів нічного бачення, обладнання, для того, щоб ночі за кермом їздити, таку можливість, таке спеціальне обладнання. В аукціонних лотах виставили картини, книжки, сувеніри від захисників з передової. Завдання – зібрати 300 тисяч гривень на прилади нічного бачення для 117-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Для мене це не перший захід. Я хочу сказати, я і моя сім'я, ми робимо це постійно, ці донації. Відверто є можливість. І саме головне, ми робимо це щиро, робимо з вірою, робимо з надією. І з величезною вдячністю воїнам Збройних сил. Можливо, не афішуючи цього. Ви знаєте, мене деколи трішки напружує, я не розумію, коли дехто навіть невеличкий якийсь свій посил, допомогу трактує і показує як величезний здобуток, і як, знаєте, постійно десь старається засвітитись, показати. Це зовсім не про те сьогодні, я думаю. Треба робити це тихо, треба робити спокійно. І саме головне, з якою ціллю, з якою метою ти це робиш? З перших днів війни я активно допомагаю нашим військовим. Мабуть, тому що сам за станом здоров'я не можу бути в ЗСУ, хоча я знаходжусь зараз в добровольчому формуванні ДФТГ, так? Майже з перших тижнів. З перших днів війни наша сім'я вирішила активно допомагати. Тому кожен такий аукціон, кожні звернення наших військових завжди не залишаємо без уваги. Проведення аукціону взяв участь телеведучий Костянтин Грубич. Його знають як ведучого програм «Польова кухня», «Знак якості» та «Твій день». А зірка української естради, співак та композитор Піано Бой виступив перед сумською публікою та передав 2 футболки з автографами для розіграшу на аукціоні. Yeah.
я привіз як лот свою книжку «Смачна країна», якої вже в природі, в мене кілька екземплярів залишилось так на пам'ять. І на це не шкода віддати, тому що якщо це принесе кошти, які потім врятують життя наших захисників, та ще й сумчан, які воюють в там, де дуже спекотно, то це дуже благородно. Найцінніше – це ініціатива, це ідея, щоб у нас не опускалися руки, щоб отой запал, азарт і рішучість перших місяців повномасштабного вторгнення, щоб вони не зійшли на нівець. Треба підтримувати цей вогонь, хто як може. Дуже сподобалося. Вперше я так, знаєте, приєднався до Сум по-справжньому, побачив і різні частини міста, і всякі старі виставку старих москальських відер теж. Ось, думаю, що їх стане більше і більше з часом. Ось, побачив цікаву екскурсію і ввечері зустрівся з публікою, яка підтримує армію, і це важливо. Саме тому я тут. От, взагалі здається, що день пройшов прекрасно, сподіваюся повернутися якомога скоріше. Вже з нормальним великим концертом у спокійне, захищене місто, де все добре. В підсумку на благодійному аукціоні «Весна надії» гості зібрали понад 350 тисяч гривень. Організатори пообіцяли, що придбають прилади нічного бачення оперативно і вже цього тижня доставлять їх нашим захисникам.